Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 січня. Сьогодні у випуску. У Сумах зайнялася 14-поверхівка. З вогню врятували 5 людей. «Мій рахунок». Обленерго запустило мобільний додаток, що дозволяє сплачувати за світло через смартфон. Рятуватися від холоду. Як зігрітися у морозний день, радять сумчани. У Сумах зайнялася 14-поверхівка. Густий дим, що йде з вікон, помітили перехожі. За кілька хвилин з'явилися патрульні і рятувальники. Пожежа виникла на 12-му поверсі, саме там, куди не дістають пожежні драбини. Це проблема всього району Лужпи і всього міста. Не вистачає лестниць. Тож допомагати надзвичайникам взялися самі жителі будинку. Нацгвардієць Євген не розгубився. Разом із сусідом витягнув з диму 2 людей. Інші, говорять, йшли самостійно. Я живу на 3-му етажі. Услышав, подумав, стекла упали. Потім почувствовав запах, побачив дим, побіжав наверх. З сусідами вибили двері, але там було дуже багато вогню, ми одразу спустились вниз. І все. Потім пожежні почали виносити людей, а ми їх спускаємо вниз. Цю багатоповерхівку у Сумах називають «Свічка». Таких, як вона, усього 4 на місто. За проектом тут окремо розміщено ліфти, окремо вхід для мешканців. З 14 поверхів – перший торговий майданчик. Чому одна зі свічок запалала, її жителі не знають. Серед можливих причин – стара проводка. Попередня причина пожежі – це несправна електрична проводка. На момент загоряння у квартирі нікого не було, а господар квартири був відсутній. Під час проведення розвідки рятувальники встановили, що однокімнатна квартира на 12-му поверсі повністю охоплена вогнем, а полум'ям почало перекидатися на тамбурне приміщення. Не знаю, не бачив, я її сліз. Диму багато, дихати нічого. Існувала загроза поширення загоряння на сусідні квартири. З 12-го поверху було врятовано 5 людей, серед них 2 дитини. Окрім того, було евакуйовано ще 9 жителів будинку. Паралельно із порятунком людей проводилась ліквідація пожежі, яку повністю було ліквідовано в 13:40. Загиблих у пожежі немає. 3 людей забрала швидка. Вони постраждали від задимлення. Квартира на 12-му поверсі вигоріла вщент. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Скільки сьогодні коштує заправити авто і чому? На переконання опозиції, стрибок ціни на пальне викличе нову хвилю здорожчання продуктів. Новий рік приніс людям не лише нові сподівання і надії, а й нові цінники. За прогнозом Асоціації фермерів та землевласників України, до кінця року ціни на м'ясо та молоко зростуть на чверть. Бюджетом передбачено збільшення акцизу на тютюнові вироби. Відтак, на 7 гривень підвищиться вартість пачки цигарок. Помітили зміни в цінах і власники авто. Вообще сегодня обстоят дела с ценой на топливо. Катастрофически плохо. Почему? Потому что дорого. Все дорожает. И здесь дорожает. И полностью жизнь дорожает. Чем вы заправляете машину? Да и газ, бензин. А изменилась цена на топливо? Ну, а я уже изменилась. Дуже. Ну, бензин уже 30 гривень. І на газу дорого, і на бензині. Виживали, будемо виживати і далі. Газ так ще більш-менш, а от бензин, звісно, давить по карману тільки так. Менше їздити будуть? Или... Наверно, так як їздили, так і будуть їздити. Просто будуть ругатися сильно. Лише за 3 місяці пальне подорожчало на 20%, і динаміка невтішна. Сейчас население это почувствует. Первое, что за собой потянет, это удорожание продукта, потому что доставка. Это удорожание товаров, это удорожание передвижения как по городу, так и за городом, так и между городами. То есть это все в любом случае ляжет тяжестью на население. Правительство должно принимать какие-то компенсационные меры. Еще чуть-чуть и уже на день рождения или на какой-то праздник будут дарить канистру бензина, это будет нормально. Подорожчание бензину повязывают здесь
збільшенням ціни імпортного палива, яке закуповують оператори, бо в останні місяці на європейському ринку подорожчали нафтопродукти та бензин. Ще одна передумова – курс долара. Курс долара – это что? Это правительство. Да, мы не отвечаем там за нефть, но за доллар мы отвечаем. То есть мы должны на это как-то влиять. Нет, значит, мы должны что-то делать с нефтью. Я не знаю, перерабатывать ее сами делать бензин. Правительство, руководство страны, но я даже считаю, местное руководство должно принимать какие-то меры и... Я більше, чим уверенно, у них рычаги для этого есть. Сьогодні вартість 95-го бензину від 29 гривень 93 копійок до 31 гривні 17 копійок, а 92-й коштує на гривню дешевше. Диспаливо виросло в ціні до майже 29 гривень за літр. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Оплатити квитанцію за електроенергію та передати показники лічильника тепер можна через мобільний додаток «Мій рахунок». Його одним із перших в Україні розробили фахівці Суми Обленерго. Новинку оцінили вже понад 600 абонентів. Що потрібно, аби стати мобільним клієнтом, дивіться далі. Легко встановити, тут реєстрація проста. Вікторія Сумченко – одна із клієнтів Суми Обленерго, які користуються мобільним додатком «Мій рахунок». Завантаживши онлайн-сервіс на смартфон, дівчина випробувала новинку. Говорить, завдяки цьому стала більш дисциплінованим споживачем електроенергії, бо тепер вчасно сплачує рахунки та передає показники лічильника. Є час, зайшов, відправив, не тоді, коли згадав, потім забув взяти лічильники, показники. А так я в нотатки записала, у вільний час відправила, тобто в ту ж секунду, коли згадала. Телефон завжди зі мною, взяв, відправив. Переваги мобільного ресурсу «Мій рахунок» очевидні, говорить Вікторія. З мобільним додатком у телефоні не обов'язково чекати квитанцію на оплату чи мати в кишені готівку. А ще не потрібно шукати банк і стояти у чергах. Також в додатку можна оплатити рахунок, тобто заходиш, обираєш карту, вводиш і оплачуєш прямо там. Директор комерційної Суми Обленерго говорить, в енергокомпанії завжди дбають про впровадження технічних новинок для кращого обслуговування споживачів. Станом на сьогодні дуже обмежена кількість компаній на Україні користується цим. В Україні користується цією інформацією, цим додатком. ПАТ «Суми Обленерго» виявилось в числі перших, яким вдалося це зробити. Завантажити додаток можна зайти на Play Market, скачати і інсталювати в себе на смартфон і почати користуватися. Мобільний додаток «Мій рахунок» поки доступний лише для користувачів смартфонів на операційній системі Android. Ті споживачі, які використовують там iOS, тобто айфони, поки що в процесі розробки, але я думаю, з часом ми зможемо і для цих споживачів надати необхідне програмне забезпечення. У Суми Обленерго запевняють, роблять усе, щоб для побутових абонентів енергокомпаній, а їх в області понад півмільйона, послуги і сервіси були зручними. Це особливо актуально стало з 1 січня 2018 року, тому що помінялася деяка система нарахування субсидій і пільг для споживачів. І якщо споживач не зможе передати показники на сайт або через мобільний додаток, або через смс, або через кол-центр, які ці способи, які я вже озвучував раніше, то може виникнути ситуація, коли будуть певні проблеми з нарахуванням субсидій і пільг. Тому для того, щоб зменшити ймовірність цього, рекомендуємо всім споживачам користуватися і передавати показники для Суми Обленерго. Передавати показники лічильників електроенергії також можна через паблік-аккаунт «Суми Обленерго» у Вайбері. Нагадаємо, робити це необхідно у 2 останні та 3 перші робочі дні кожного місяця. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах психологи влаштували тренінг для працівників поліції з усієї області. Головне завдання, яке поставили перед правоохоронцями – визначити ціль задля отримання успішних результатів у службовій діяльності. Щоб досягти результату, потрібно чітко визначити ціль і працювати в цьому напрямку. Такий основний меседж психологів під час тренінгу для правоохоронців Сумщини. Більшість людей чомусь звикли спілкуватися в рамки проблеми. Рамка проблеми – це і є, коли більше скаржаться, аніж прикладують зусиль для отримання якихось результатів. Також ми будемо розповідати про рамку задачі, що до будь-якого завдання необхідно, просто необхідно відноситись як до задачі, яку ми вирішували у школі, до математичних задач, наприклад, що із будь-якої ситуації є вихід.
Тренінг влаштували для підрозділів превентивної діяльності, у тому числі груп реагування патрульної поліції. В цілому послухати поради психолога зібралося понад 80 керівників різних рівнів. Оскільки кожен із учасників щоденно стикається зі стресами, такі навчання називають корисними як у роботі, так і повсякденному житті. Взагалі потрібно проводити, воно і зміцнює, я думаю, колектив, і в деяких питаннях можна розставити точки, з'ясувати проблеми і в подальшому щось планувати, як буде ефективно діяти в тих чи інших питаннях і ситуаціях. Неодноразово на таких тренінгах присутній був. Тренінги повинні бути обов'язково і частіше з особовим складом проводитися, тому що особовий склад на цих заняттях сплочається і розкріпощається тих проблем, які є на службі. Це не перший тренінг для полісменів. Оперативники, дільничні, працівники чергових частин та служби 102 вже отримували додаткові знання, як правильно спілкуватися з людьми, які перебувають в стресовому стані. За матеріалами обласного управління Нацполіції, АТВ. Після новорічно-різдвяних свят до Сум прийшла справжня зима зі снігом та морозами. Низька температура стійко тримається вже кілька днів. Скільки ще пануватиме холод і як зігріваються мешканці міста – дивіться у нашому сюжеті. У Сумах небачені цієї зими морози. Вночі температура сягає мінус 18. Синоптики говорять – все через антициклон. Холодне арктичне повітря прийшло до нас із півночі. І така погода протримається ще кілька днів. Така ж погода, суха морозна погода у нас утримається ще дві доби. Тобто в ніч на 25 на 26 січня ми очікуємо також морозну погоду. Температура буде знижуватись до 15-20 градусів морозу, а в день десь становитиме 7-12 градусів морозу. Сумчани погоди не бояться. Мовляв, добре пам'ятають і більші холоди. А морозам навіть радіють, бо справжньої зими чекали з нетерпінням. Хороша погода, не совершенно не холодно. Очень хорошо. Наоборот, прийшла зима. Ну, дома немножко прохладней стало, градуса на 2. А на улице я не замечаю, что сильно стало холодно. Гуляем, пытаемся больше двигаться. Дома в такой мороз не сидим, потому что как бы ждали зиму, наконец-то она пришла. Поэтому наслаждаемся снежными днями. Я люблю таку погоду. Мороз хорошо, інфекція вся вбивається. Я швидко йду, не мерзну, мені подобається. Взагалі треба налаштовуватись на такий позитивний лад, я думаю. Всередині серце зігріває і серце зігріває. Це невеликий мороз. Я пам'ятаю, в школі ми вчились, було 25-30 градусів, і ми йшли в школу. А щоб не мерзнути, і дорослі, і малі дотримуються простих правил. Одягайте теплее, щоб ноги були в теплі, обов'язково. Обов'язково, щоб головний убор був, для того, щоб не мерзнути, як у мене капюшон хоча б, якщо немає шапки, або не любимо носити шапку. Треба їсти перед виходом, щоб коли людина сита, вона не мерзне. І не знаходитись довго на холоді. Ну і одягатися тепліше. А як ти вдягався, щоб не змерзнути? Що треба вдягати? Розкажи, будь ласка. Колточку. А що ще, щоб тепло було? Кофту. Хто тебе вдягав? Я сам. На вулиці стараємося не виходити. От в магазини обратно. От зараз. От що в першу чергу одягаєте? Що... Шапку, звісно. Шапку, шарф, теплі носочки, колготочки, все як положено. Чай гарячий пить тільки, а що ще? Звісно, неприємно, але все одно потрібно тепло одягатися і не розстраюватися. Хай закаляються своєчасно, починаючи з осені, а так хай тепло одягаються і не бояться морозу. Вже з наступного тижня на зміну морозу прийде потепління, прогнозують синоптики. Починаючи з 27-го числа, на зміну антициклону у нас почне набуджуватись із заходу Європи циклон. Він принесе більш тепло і вологе повітря. Тобто температури почнуть підвищуватись, пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу, десь місцями можливий дощ. І вже з наступного тижня, з понеділка, у нас в день температури будуть плюсові, десь 1-3 градуси тепла. От. Ну і вночі температура буде знижуватись від 0 до 2 градусів морозу. Ну, така погода десь на початку наступного тижня буде з плюсовими температурами. Ну а далі попередньо знову знизиться температура і буде утримуватись зимова погода.
Через зниження температури рятувальники облаштували на Сумщині понад 500 пунктів обігріву. 45 із них працюють цілодобово. Пункти розмістили у державних установах, закладах культури, лікарнях, сільських радах, на вокзалах та автостанціях. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.